Кременчуцькі новини на телеканалі Кременчук. Вечір добрий. Події понеділка до вашої уваги прямо зараз. У Кременчуці розширили перелік пільговиків, які мають право на отримання державного житла. У міській дитячій лікарні почав вести прийом дитячий офтальмолог та про першу перемогу МФК «Кремінь» у новому сезоні першої ліги. Фахівці комунального підприємства «Теплоенерго» активно готують теплові мережі до осінньо-зимового періоду. Наразі виконують капітальний ремонт трубопроводу на вулиці Республіканській. Міський голова Віталій Малицький поставив завдання до 30 вересня завершити регламентні роботи на всіх об'єктах теплового господарства Кременчука. До старту опалювального сезону ще 10 тижнів. І це найгарячіша пора для комунальників-енергетиків. Фахівці комунального підприємства «Теплоенерго» готують теплові мережі до осінньо-зимового періоду. Міський голова Віталій Малецький поставив завдання до 30 вересня завершити всі регламентні роботи. Наразі тепловики виконують капітальний ремонт трубопроводу мережі централізованого опалення на вулиці Республіканській. Міський голова проінспектував хід робіт. Теплоенерго проводить роботи на мікрорайоні Раковка, перекладаються сіті. Фактично, це капітальний ремонт, яких ці сіті чекали порядка 30 років. Ми бачимо нові труби, які працівники укладають. Далі буде їх ізоляція і повністю встановлено благоустройство возле 89-го дому по Республіканській. З огляду на те, що кременчуцькі тепломережі застарілі, їх відновлення вимагає проведення комплексу земельних та інженерних робіт. Гідравлічні випробування виявляють значну кількість дефектів. Тому Віталій Малецький наголошує на вчасному виконанні поточного ремонту. Нужно увеличивать объемы плановых ремонтов этих сетей, чтобы зимой было меньше порывов, меньше аварийных выездов и, не дай бог, отключений жилых домов от теплоносителя. Подготовка к отопительному сезону идет по плану, готовы подать теплоноситель, будем по регламенту или 15 октября, или в случае, если температура будет ниже, даже раньше. Варто відзначити, що на утримання теплового господарства міста в належному технічному стані з міського бюджету виділяються значні видатки. Але якісна підготовка теплових мереж і житлового фонду до нового опалювального сезону ще й напряму залежить від сплати комунальних послуг кременчужанами. Адже на сьогодні тільки з боку населення борг перед комунальним теплопостачальним підприємством складає майже 30 мільйонів гривень. Тому споживачів комунального підприємства «Теплоенерго» закликають своєчасно сплачувати за отримані послуги. Вікторія Пальчик, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини. Бригади комунального підприємства шляхоремонтно-будівельного управління не зупиняються на шляху до гарних доріг. Щодня вони працюють на благо міста. І сьогодні шляховики виконували роботи одразу у 4 мікрорайонах Кременчука. Користуючись гарною погодою, працівники шляхового ремонтно-будівельного управління продовжують ремонтувати дороги міста. Сьогодні у Кременчуці працювало одразу 4 бригади комунальників у різних мікрорайонах. Зокрема, на вулиці Гоголя виконувала роботи бригада комунальників 17 робітників. З використанням катка покращують стан дорожнього полотна неподалік льотного коледжу. Роботу комунальників-шляховиків містяни помічають у різних районах міста. Кременчужани позитивно оцінюють працю дорожників. Це хорошо, це круто і це правильно. Наш город має бути красивий. Ми тут живемо і ми теж переживаємо за Кременчук, щоб він був красивий, прекрасний. Я бачила в Крюкові, там дороги робили. Нас зробили в переулку теж, хоча там ніколи не було дороги. Там на Щорса, по-моєму. На водоканалі, де я живу, там я бачила, там все ремонтували вже. В принципі, дороги стали получше. Центральну вулицю недавно ремонтували і прилегаючі к ним участки дорог, ті, які пересікають Соборну вулицю. Возле моєго дому дороги в порядку. Паралельно поточний ремонт проводили на вулицях Древаля, Макаренка та Мазепи. До виконання робіт залучена нова спецтехніка, яка значно полегшує ремонт доріг та дозволяє збільшити термін експлуатації дорожнього покриття. Марія Бардаєва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини. Цьогоріч державна програма забезпечення квартирами дітей-сиріт значно розширила перелік пільговиків, які мають право на отримання державного житла. Міська комісія вже визначила перелік осіб, які можуть претендувати на житло від держави і приблизну суму субвенції, необхідну для закупівлі квартир. Список пільговиків, які отримують омріяні квартирні метри, узгодили на засіданні у виконкомі. Детально далі.
Державна програма із забезпечення житлом дітей-сиріт продовжує успішно діяти у Кременчуці. Якщо торік квадратні метри від держави отримало близько 10 пільговиків, то цьогоріч список осіб, що підпадають під дію цієї програми, збільшився у 6 разів. Ми маємо таку можливість за рахунок коштів цієї державної субвенції забезпечувати, в разі її надходження, забезпечувати житло як дітей-сиріт, так і дітей, позбавлених батьківського піклування, і осіб з їх числа. Особи від 16 до 23 років. Умова використання цієї субвенції – це перебування на квартирному обліку в місті Кременчуці. Для реалізації цієї програми у місті створено відповідну комісію, члени якої обраховують фінансову потребу у коштах та складають список пільговиків, що мають право на отримання квартир від держави або грошової компенсації на придбання житла. Держава передбачила загалом більше 700 мільйонів гривень на цю субвенцію. І вона буде розподілена пропорційно до заявок, так написано в постанові і в листі роз'яснення Міністерства соціальної політики України. Тобто будуть братися до уваги повна потреба, і потім, якщо цих коштів не буде вистачати на задоволення повної потреби, будуть ділити пропорційно до заявленої цієї потреби і направляти, спрямовувати кошти уже безпосередньо на місця. Складено і перелік кременчужан, що мають право на отримання державного житла. Діти-сироти, діти, позбавлені батьківського піклування та особи з їх числа. Усього їх 62. Але список ще буде уточнюватися. Зроблені і розрахунки по площі квартир і їх вартості. Граничная вартість житла вираховується, виходячи з наступних показників. Це 31 квадратний метр загальної площі у квартирах, садибах, одноквартирних будинках і житлового фонду. Додатково розглядається 10 квадратних метрів житлової площі на кожну дитину з інвалідністю або особу з їх числа. Це помножується, ці квадратні метри, на вартість одного квадратного метра загальної площі житла для населеного пункту, а також на коефіцієнт збільшення граничної вартості житла. Виходячи з цих розрахунків, гранична вартість квартири має становити 408 тисяч гривень для дитини з загального списку і для осіб з інвалідністю 539 тисяч гривень. Тобто на сьогодні потреба у коштах державної субвенції становить майже 26 мільйонів. До 15 серпня члени комісії узгодять остаточний список претендентів на квартири і подадуть розрахунки на область, а далі на Київ, щоб у місто надійшли кошти для придбання квартир. Олександра Демиденко, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини. Перед використанням піротехніки читайте інструкцію. А якщо немає українського перекладу на упаковці, взагалі відмовтесь від покупки. На Полтавщині за останній рік зареєстровано 3 випадки травмування піротехнікою. Рятувальники продемонстрували кременчужанам небезпечні петарди та хлопавки, а дітям подарували радість. З яскравими кульками та піротехнікою сьогодні прийшли рятувальники до скверу Соснового. Дітям радість, батькам корисна інформація, як святкувати весело та без травм. Піротехніка у багатьох сім'ях – обов'язковий елемент святкування. На Новий год покупаємо свічки для тартуф, і, петарди покупаємо, бенгальські огні на Новий год покупаємо. Знаємо, що є таке, діти покупають самостійно, коли використовують теж дешеву продукцію, і з-за цього травмуються. Акція сьогодні була хоч і веселого характеру, але рятувальники розкривали кременчужанам серйозну тему. Піротехніка, навіть свічки, якими часто прикрашають смаколик для ювілярів, може бути небезпечною. На Полтавщині в цьому році зареєстровано вже 3 випадки травмування від піротехніки. Ось така свічечка, яку мама для того, щоб влаштувати для дитини свято, поставила на торту. Така свічка спрацювала не так, як очікувалося, внаслідок чого жінка отримала опіки кисті. Найнебезпечніша забавка – це петарди. Вони коштують дешево і діти можуть придбати їх за власні кошти. Коли я купувала ці петарди, мені сказали кидати. Куди кидати, як кидати, навіщо кидати – невідомо. Діти можуть кинути в тварину, можуть кинути в другу дитину, можуть кинути в якусь пляшку, яка потім вибухне. Тобто це дуже небезпечно.
Рятувальники придбали піротехніку у одній з крамниць міста. На 3 із 4 товарах не було інструкції українською, а на хлопівці взагалі пошкоджена упаковка. Таку піротехніку використовувати небезпечно, про що рятувальники і розповіли сьогодні. Раніше ми не задумувались, просто покупали, не звертали увагу. Бувало, навіть не читали інструкції. Тепер будемо внимательні. Должно бути на українському язикі інструкція. На самому продукті, щоб було все понятно, щоб було все сертифіковано. Навіть діти зробили висновки з лекції. Фейерверки небезпечні, ними можна підпалити дім, підпалити туалет, підпалити одежу і опіки отримати. Будьте обачними, не треба вважати піротехніку дитячою іграшкою. Від маленької петарди можна отримати великі неприємності. Ірина Серьогова, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини. Відсьогодні у консультативно-діагностичному центрі поліклінічного відділення міської дитячої лікарні почав вести прийом дитячий офтальмолог. Це лікар першої категорії, який має спеціалізацію з дитячої офтальмології. Лише за першу половину робочого дня фахівець прийняв 30 маленьких кременчужан. Докладно у наступному сюжеті. Відсьогодні у поліклініці міської дитячої лікарні, що по вулиці Павлова, почав приймати дитячий лікар-офтальмолог. Це лікар приватної практики, але з ним містом підписано трудову угоду. Прийматиме він щопонеділка, і для Кременчуцької малечі прийом фахівця абсолютно безкоштовний. Робочий день буде длитися з 9 утра до 3 дня. Почався бодро, все в порядку, діти йшли активно. 30 человек мы уже приняли. Проблематика в основном профилактика, профосмотры. Были воспаления, врожденные какие-то моменты. То есть, собственно говоря, все в порядке. Аппаратура вполне достойная. В принципе, все, что необходимо для приема, все есть. Для зручності батькам пропонують завчасно записуватись на прийом у реєстратурі, щоб уникнути скупчення. До речі, сьогодні усі пацієнти були розписані по часу, і біля кабінету спеціаліста зовсім не було черг. Функціонує при денному стаціонарі з офтальмологічним профілем іще один кабінет огляду. Це кабінет, осмотровий кабінет офтальмолога, який знаходиться при денному стаціонарі офтальмологического профиля. Здесь смотрят пациентов всех возрастов, детских категорий. Офтальмолог начал смотреть деток у нас с сегодняшнего дня. Осмотр дітей міста Кременчук буде проводитися безоплатно кожен понеділок. У цьому кабінеті є все необхідне для допомоги дітям з вадами зору. Навіть колір стін спеціальний. Він налаштовує сітківку ока для кращої діагностики. Відновив своє функціонування кабінет. За необхідності тут проводиться консультаційно-діагностична допомога дітям і лікування у разі потреби. Незвичний колір – це зумовлено тим, що потрібно, щоб для експлуатації даних апаратів саме такого темних кольорів були поверхні стін, також підлога, стеля, для правильного функціонування апаратів і лікування пацієнтів. Отже, вже маємо у Кременчуці і фахівця дитячого офтальмолога, і необхідну базу для діагностики і лікування. Олександра Демиденко, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини. Ідея проведення в Кременчуці фестивалю Holiday Fest виникла ще в 2015 році. Відтоді яскравий емоційний захід щорічно збирає все більшу кількість учасників. Цієї суботи у парку Придніпровському панувала гаряча, яскрава та насичена атмосфера. Дивіться самі. Кольоровий фестиваль Holiday Fest цієї суботи традиційно вражав своєю яскравістю та барвистістю. Цей проєкт я зробив інклюзивним, там, де люди приймають, люди з інвалідністю і люди без інвалідності. Так що можна цей проєкт сказати, що люди без обмежень. Сам процес цього фестивалю, коли люди бросають фарбу вверх, вгору, да, і я як людина з інвалідністю, і людина без інвалідності, то ми, коли всі розфарбовані, то ми це бачимо у інших кольорах. Тому і хочу побажати людям бачити усі сірі відтінки кольоровими. Традиція свята родом з Індії. Свято фарб з усією строкатістю та насиченістю кольорів і емоцій в Кременчуці прижилося, стверджує Сем. Я вже 3 роки в цьому фестивалі.
Я дуже рад, що наш праздник індійський праздник став України, в Кременчуге. Саме більше праздник в Індії, так як Новий год України, як індійський. Творчі і талановиті учасники фестивалю не перший рік дивують та запалюють кременчуцьку аудиторію. Враження хороше, мероприятие дуже достатньо красочне, ярке, воно кожним годом росте, все більше розвивається, це дуже приятно наблюдати, интересно, как бы, тем более, когда ты сам являешься частью этого и как бы вносишь свой вклад. 70% это дети, это всегда веселое настроение, все. Сегодня у нас была премьера сингла моего нового, это «Сделай шаг», который уже появится через 2 недельки на iTunes, Google Play Music. Все пройшло дуже цікаво, ярко і круто. Учасники фестивалю завзято обсипали один одного кольоровими фарбами, робили яскраві фото та ділилися враженнями. Настроєння хороше, то все отлично. Рішили так з друзями вибратися і не пожаліли. Дуже хотіла сюди попасти, наконец-то здесь, я впервые здесь, это очень круто. Також кременчужани переконані, має це свято і важливий психологічний сенс. Добряче накричавшись, виплеснувши зайвий негатив, вони поверталися додому щасливими і дуже кольоровими. Анна Мащенко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини. Третього серпня футбольний клуб «Кремінь» зіграв першу домашню гру на стадіоні у Горішніх Плавнях. Суперником наших земляків став запорізький «Металург». Матч завершився нашою перемогою з рахунком 1-0. 3 серпня футбольний клуб «Кремінь» зіграв свою першу домашню гру нового сезону першої ліги. Розпочався матч хвилиною мовчання на честь Дмитра Демиденка, спортивного журналіста, який нещодавно пішов з життя. Просимо вшанувати пам'ять Дмитра хвилиною мовчання. Дмитра вважали не лише голосом, а й душею Кременя. Гра пройшла на стадіоні «Юність» у Горішніх Плавнях, оскільки на Кремінь-арені наразі проводять заміну штучного покриття футбольного поля на більш сучасне. Першим суперником підопічних Ігоря Столовицького став запорізький «Металург». Саме він в останню хвилину замінив «Арсенал Київ», який знявся з чемпіонату. У першому таймі наші земляки атакували супротивника, та безрезультатно. У другому таймі активізувався «Металург», проте голу не забив. На 62-й хвилині єдиний м'яч за гру у ворота «Металурга» ударом голови відправив Юрій Павлик. Тож матч завершився перемогою «Кременя» з рахунком 1-0. Після такого результату «Кремінь» посідає 5-те місце в турнірній таблиці. Наступний матч «Кремінь» зіграє в Черкасах проти Черкащини – команди, яка перед стартом сезону змінила прописку і назву команди. Гра відбудеться 10 серпня о 18:00. До речі, варто відзначити ще одну перемогу кременчужан. У Румунії проходить чемпіонат світу серед юніорів та молоді з веслування. Українська збірна вибрала срібло за змагання на каної четвірці на дистанції 500 метрів. У складі команди кременчужанин Тарас Кузик. Тренер команди Дмитро Саблін теж кременчужанин. Вітаємо наших спортсменів та бажаємо нових перемог. І це була остання інформація нашого випуску. Що ж стосується погоди, то вівторок, 6 серпня, синоптики прогнозують сонячним без опадів. Температура повітря вночі плюс 15, плюс 16, вдень плюс 21, плюс 23. Це все на сьогодні. Дякую, що дивитесь.